Сьогодні приблизно об 11-й годині президент України Володимир Зеленський у відеозверненні повідомив, що російські військові обстрілюють енергооб'єкти по всій території України. Серед областей, де нанесли удар, назвав Івано-Франківщину. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у відеозверненні на своїх сторінках у соцмережах повідомила, що 4 ракети влучили у відкритий розподільчий пристрій Бурштинської теплоелектростанції. О 16-й годині голова Бурштинської громади Василь Андрієшин повідомив Суспільному, що станція продовжує працювати. Однак у місті тимчасово припинили постачання гарячої води. Ті блоки, на якому було теплопостачання, вони виведені, вони відключені, іде переключка на інші блоки, ті, які зараз працюють. Тобто постачання відновиться буквально за кілька годин або до завтрашнього дня. Перебоїв у електропостачанні на території області немає, каже технічний директор Прикарпаттяобленерго Олег Сеник. Ми живемося від цієї станції і далі. Ну, звісно, що там є зруйнування на бурштинській станції, але на живлення споживачів нашої області це не впливає. Плани заживлення споживачів області при там пошкодженні усіх центрів живлення нами розроблені. Якщо руйнування будуть більше, ми зможемо заживити частину. Все залежить від масштабу руйнування. О 16:40 у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що пожежу на Бурштинській теплоелектростанції ліквідували. Всього до ліквідації пожежі залучено 65 рятувальників та 18 спецавтомобілів. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Через масові ракетні обстріли по Україні у Міністерстві освіти та науки внесли тимчасові зміни у роботу навчальних закладів. Сьогодні відбулася нарада в міністерстві в зв'язку з загостренням і в зв'язку з безпековою ситуацією було прийнято рішення перейти на дистанційну форму навчання усіх типів навчальних закладів до 14-го включно. Світлана Онищук у відеозверненні закликала жителів області з 17 до 22 години зменшити споживання електроенергії. Міський голова Руслан Марцінків на своїй фейсбук-сторінці написав, що у місті обмежать вуличне освітлення та рух тролейбусів, а також попросив підприємців вимкнути світлову рекламу. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.